ничего страшного. Справа ми можемо бачити регіональний поділ міста Львова, є різні області, райони. Ви обираєте те, що ви хочете подивитися, вибираєте, які події нам потрібно вивести, тобто секретніше, забистки і так далі. І ми можемо це реалізувати. Для чого це нам потрібно? Завдяки цій всій інформації, що ми збираємо, ми можемо відкрити центр, який в нас є в планах. Тобто от є в нас відкрити центр вивчення та передбачення кримінальних подій. Що це нам дозволить? Коли ми проаналізуємо величезну кількість інформації, ми можемо передбачати, що в тому сквері дуже часто крадуть. Відповідно, що від світла, від того, що дня, відбуваються якісь свята. Тобто ми можемо аналізувати певну інформацію і вивчати, і подавати як ніби як новий ресурс. Наприклад, ви сидите вдома, ви купуєте квартиру. Ви не знаєте, да? Де мені краще купити квартиру? Ми знаємо, що там на Солом'янці набагато більш небезпечніше, ніж там на Оболоні. Да? Автоматично з того людини, яка приїжджа, вона це все знає, йому це нічого не потрібно. Але ви маєте можливість усіх цих генетичних даних у всій Україні переглядати будь-що. Тобто, і це дуже широке поняття. Тобто не треба брати там тільки придбання квартири. Можна просто прокласти шлях. І дружина влаштувалася, наприклад, на нову роботу. Я подивився і дізнався, як і краще прийти, що і краще обминути, щоб я там не міг допомагати. Але в загальному головна суть є в тому, щоб зібрати величезну кількість аналітичної інформації і потім створити ж для малого та середнього бізнесу такі, як ніби передбачення для них. Тобто хтось має кіоск, воно зразу викидає в режимі реального часу, викидає, що тут біля вашого кіоску зараз грабують кого-то, кого-то. Тобто побіжіть, подивіться на свій кіоск, там на всякий випадок хтось його там, можливо, якимось чином пошкодить. Тобто це доволі цікаво, і ми хочемо вилучати певні кошти на розвиток цієї громадської організації, щоб зробити ще одну дуже цікаву річ. Ми хочемо запустити велосипедистів, на яких ми надіємо спеціальні такі шоломи, на які будуть прикріплені телефони спеціальним софтом, який буде вимірювати освітленість. Тобто таким чином ми можемо зробити в режимі реального часу освітленість вулиць перевірити. Тобто де не працюють якісь фонарі, ми можемо дуже швидко там в Київенерго, чи я просто не знаю, як правильна структура це називається, яка відповідає за це, ми можемо їм передати цю інформацію, вони можуть це досліджувати, і звісно, відносно цього всього ми знову ж може прокладати маршрут, тобто не треба ходити там, де темно і страшно. Ну, взагалі так. Тобто ми хочемо продовжити як ніби тренд того, що нова поліція. Що вам треба для того, щоб зробити цей стартап повністю? Тобто вам треба яку дейту? Дивіться, нам що потрібно? Нам потрібно знати, перш за все, де що відбувається, і дуже чітко, щоб нова поліція або ще міліція, не знаю, як правильно там переформувати, щоб вони давали в реальному часі, відмічали точно, коли все відбувається. Тому що були певні проблеми, коли ми запитували, деякі люди збирали 20-30 злочинів за день поліцейські, вони ввечері тільки відмічали, зносили в базу. Тобто все вказувалось 0 годин 32 хвилини, 0 годин 33 хвилини. Тобто вони зносять, і ми не знаємо, це було зранку, в обід, тобто ми не можемо аналізувати. Тобто, як можливо, ну я не знаю, як правильно сказати, відповідальність поліцейські, щоб вони зносили, старалися запам'ятовувати приблизні часи, і величезна кількість, як ніби волонтерів, тобто можна піар відправити це. Тобто нам треба онлайн від поліції, якщо зроблено правопорушення, це означає, що він повинен зробити зразу, включити в свій дейтабук, це повинно попасти на базу даних, так. І воно повинно бути disclosed data, яка є від поліції. Абсолютно. І тоді ваш продукт це аналізує, і це починаючи від мінімального правопорушення, закінчуючи злочином і ДТП. Так, абсолютно вірно. Тобто ширина не має взагалі ніякого питання. І потім ще важливий момент є те, що нам потрібна дуже величезна кількість людей, щоб це в кожному регіоні, щоб ми домовились. Тобто, або якщо нам дадуть змогу дати доступ до всієї інформації по всій Україні, це буде чудово. Тому що в нас як плани було відкривати по 5-7 людей на кожну область. Тобто нехай Суми, да, прям Сумську область, 5-7 людей, які зв'язуються з поліцією там в Сумах, і вони надають нам інформацію. Якщо нам дадуть доступ до одного сервера, на якому це все є по всій Україні, це буде просто неймовірно. Ну і питання ще, мабуть, в коштах, ну кошти це таке питання, нам не потрібно заробляти гроші. Ну було б, звісно, будь-який грант, він завжди грант, він допомагає як ніби розвитку. І ми хочемо все це привести нам, щоб це вимірювали роботи. Є машинний learning поняття, я думаю, багато всі знають, тут всі експерти. Тобто ми хочемо навчити роботів прогнозувати різні події. І це було дуже класно. Тому що в нас аналітика ми хочемо скласти періодом 1 рік. Тобто, да, кожний рік все відбувається повно заново. У нас ніби сонце зійшло, сонце зайшло, це день ніч. Да? А от самий рік він чудово Добре. Ну, просто вам треба в реальному часі, для того поліції, щоб вона вносила це все в реальному часі, тоді би ви зрозуміли. І статистика по самих злочинах, які злочини? Градація має бути. Одна справа, коли це якісь там незначне правопорушення адміністративне, інша справа, коли це... Зони криміногенності, вони будуть там зелена, жовта та червона. А щодо грошей, то в бюджеті треба відкрито побачити, скільки треба на автоматизацію всіх процесів і поєднання зусиль громадськості та поліції. То, що сказав Роман. Коли людина побачила, що тут є неосвітлене
частина, да, парку, вона просто в реальному часі повідомляє, і той відповідальний поліцейський участок реагує і в КМДА каже: ваше завдання. Все, ну це так. Прототип. Так, ми зараз ми цим будемо займатися на протязі цих двох днів. Ми зібралася команда приблизно десь 12 людей, ще плюс буде додатково допомагати нам. І ми хочемо вже зробити як ніби бета-версію, щоб люди вже могли після через буквально два дня ми зробимо публічний домен, якби якщо якимось чином ми могли це попіарити, було класно. А ми б показали це, вже можна було б самого протестувати. Тому що, от, речі, от класний слайд, я забув показати. От дивіться, все. Хлопці, ми дуже вам дякуємо. Є ще декілька проєктів, які було добре подивитися. Є в кожній країні, крім нас, є в Казахстані, Росії, Білорусі. Ну там не беремо країни розвинуті. І, ну, це неправильно, вибачте, з них коректно. От, ну, взагалі, у нас вже обмежили ті країни, які мають. Добре. Дякую вам. Дякую. Дякую. Я наступний раз національною поліцією прийду, щоб вони це послухали. Не треба йти. Там у нас є cyber department. Ага, так. От, і я думаю, що просто після нашої зустрічі я поговорю з міністром внутрішніх справ із Хакію про те, що треба вам разом після того, коли ви нам покажете, як цей продукт остаточно виглядає, ми тоді зрозуміємо, які бази даних треба нам робити всередині поліції. Так. 100%. Це було класно. Дякую. Красавчик. Хороший тренер, инженерный, не знаю. Уже можешь.